Містер, команда провела дуже продуктивний день. Давайте обговоримо два товариські матчі. Повертаючись до того, що я говорив раніше, для нас дуже важливо мати ігрову практику по 90 хвилин. І ми зробили це з досить високою інтенсивністю. Мабуть, у другому матчі трохи більшою, ніж у першому. Проте ми тяжко працювали. Що стосується результату, він, звісно, не надто хороший, адже поразка – це погано навіть у спарингу. Правду кажучи, у товариських матчах я не так зважаю на результат. Для мене, як для тренера, цей день був чудовим, тому що надав багато інформації про те, на якому ми зараз рівні, про окремих гравців і стосовно рішень, які я ухвалюватиму в майбутніх поєдинках. Як ви реагуєте на поразки на цьому етапі тренувальних зборів? Я реагую так, як це має робити спортсмен. Ти засмучуєшся, коли програєш. Однак я бачив, як команда постійно боролася і старанно працювала, намагаючись перемогти двох суперників, які грають досить низько в обороні. Ми створили чимало нагод в обох матчах, але наші гольові здібності були на низькому рівні. Хочу запитати вас з приводу молодого гравця Віктора Цуканова, який забив 3 голи на зимових зборах. Як ви допомагаєте йому розкривати потенціал та поліпшувати результати? Узявши його на тренувальні збори, я вже говорив, що Віктор має потенціал, і побачив я ще торік, коли він тиждень тренувався з нами. Він демонструє чудові результати. Мені подобається його гра. У хлопця великий потенціал. І те, що чимало речей, які ми побачили в другому спарингу, походили від нього, не лише гол, а й відкриття простору і створення нагод, багато про що мені говорить. Тож Віктор на правильному шляху, щоб розвиватися як серйозний футболіст. Велеш – це ваша рідна команда. Якою була зустріч з давніми друзями і як ви почувалися як тренер, що грає проти рідної команди? Насправді нормально. Мушу сказати, що це було давно, тож я зустрів тільки 2 людей, яких я знаю, з іншими я не знайомий. Відчуття ті самі, що й у кожному поєдинку. Ти проводиш матч, готуєш команду, хочеш бачити певні речі, надто інтенсивність, стиль гри, тримання м'яча. Я зосереджуюсь на цьому, хочу бачити, як виступають окремі гравці, а про назви клубів не думаю. Які плани у команди на наступні кілька днів і чи готуєтеся вже до протистояння з Марселем? Так, звісно, завтра гравці матимуть вихідний, адже обидва спаринги були складними. Хлопці тяжко працювали. У багатьох аспектах наша підготовка розпочалася ще з першого матчу. Докладатимемо чималих зусиль під час наступних 2 тижнів, відпрацьовуватимемо багато моментів, аби бути готовими до зустрічі з Марселем. Знаємо, що товариські матчі не ідеальна підготовка, але маємо те, що маємо. Нам доводиться знаходити найкращий вихід із ситуації та готуватися до офіційних поєдинків. У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримує тебе. Фавбет – титульний спонсор ФК «Шахтар».